Значит, в отношении меня идет проверка. По результатам этой проверки будут выставки. Сделаны теми правоохранительными органами, кому это положено у нас в стране. Кому это будет? Вот это я считаю проплаченной акцией. В отношении... Удостоверение! Удостоверение! Антон, удостоверение мне для этого!
Тебе ображати. Ви мій місце в смітнику. Кажи, Таня, давай, ваші подальші дії, ваші подальші дії. Ми хочемо зробити спільну заяву. Ми вважаємо, що таке відношення пана Шевцова свідчить про те, що він не хоче спілкуватися з громадськістю, що йому взагалі все одно, що про нього думають і що про нього, і які звинувачення йому висувають. Він відчуває себе досить впевнено, він вважає, що йому все дозволено, що його місце надовго закріплено, тому ми автомайданами зараз будемо скликати ще інші автомайдани з інших областей і оголошуємо безстрокову акцію, поки не приїде пан Аваков або хтось його представників і поки його не змінять. Таке відношення до громадськості, таке відношення до людей ми вважаємо неприпустимим після того, як була Небесна Сотня, була Революція Гідності і як на війні загинуло тисячі наших побратимів. Люди, які допустили війну в Криму, а він, ви знаєте, був керівником відділу по організованою злочинністю, і саме в його компетенції було запобігати таким випадкам сепаратизму, в тому числі і людина, яка здала стакану, ходила з колорадською стрічкою, і яка сприяла тому, щоб було захоплено це місто, вони не можуть на сьогоднішній день займати свої посади. Тому сьогодні, зараз ми виходимо і починаємо безстрокову акцію просто перед входом і будемо телефонувати іншим автомайданам, які ще приїхали сюди, яким було далеко, але я думаю, що вони доїдуть. Тобто ви будете постійно заходитись.